самого ранку біля Ужгородського греко-католицького Христово-Здвиженського кафедрального собору яблуку ніде впасти, вірники зібрали себе провести останню дорогу усопшого архієрея владику Мілана Шашіка. Це була дуже духовна, розумна людина в першу чергу, тому до цієї людини тягнулися всі. І тому я сьогодні тут, щоб провести його в останню дорогу. Прощаємося з великою людиною для цілої не тільки єпархії, але для цілого Закарпаття, цілої України, який був не тільки великим помічником у справах також людських, а також душевних справах для людей. Дуже трудився для цілої єпархії, для молоді, для людей. Владика, це є дуже велика непоправна втрата для цілого Закарпаття. З думками тривоги, болю. Ми втратили великого пастора, який, як батько, всіх нас зігрівав своєю любов'ю, своїм духовністю, праведністю, честю. Це дуже велика втрата нашої єпархії. Хай буде йому вічна пам'ять. Ми так ніби ховаємо найближчого родича. От він для нас, для вірників греко-католицької церкви, та він був справжнім таким поводирем. Для всіх і для інших конфесій він був взірцем, як треба служити Богу і як треба любити один другого. І сумуємо, звичайно, сумуємо і сподіваємось, що Бог його прийме в Царство Боже. О 10-й годині розпочалась божественна літургія за усопшого архієрея владику Мілана. На літургії присутні більше десятки єпископів. Серед архієреїв – блаженніший Святослав, верховний архієпископ Української греко-католицької церкви, владика Ян Баб'як, митрополит Пряшівськ, владика Філіп Кочеш, митрополит Гайдудорський, єпископи греко-католицької та римо-католицької церкви. Після літургії владику Мілана поховали в крипті, що під собором, де покоїться останки понад 70 визначних постатей греко-католицької церкви різних епох. Спочивати владика Мілан буде поруч з Теодором Ромжею, послідовником якого і був. Це було бажання архієрея, вказане в його заповіті. Вислів з Євангелія, що пастир добрий віддає своє життя за овець. Тобто те, що зробив блажений Теодор Ромжа, він віддав своє життя за свій народ. Можемо сказати зараз, що і теж і владика Мілан, дивлячись на його життєвий шлях, скільки він зазнав страждань, і потім скільки зробив багато для цієї єпархії, захищав свою паству, то можемо теж сказати, що він є теж дуже видатною особою в історії Мукачівської греко-католицької єпархії. У заповіті владика Мілан написав: «Я усвідомлюю, що щодня наближаюся до кінця свого земного життя, але я вірю у вічне життя». Монсеньор Мілан Шашик – єпархіальний єпископ Мукачівської єпархії. Заповіт. Я усвідомлюю, що щодня наближаюся до кінця свого земного життя, але я вірю у вічне життя. Передусім я прошу милосердного Господа Бога про милість до моєї душі. Я шкодую про все, чим я образив Його, думки, слова, вчинки чи нехтування добром. І у вас, моїх братів, у священницькому служінні та усіх вас, братів і сестер, я прошу пробачення за все, чи то за те, що не був для вас добрим прикладом, чи за те, що мені бракувало любові до вас. Будь ласка, пробачте мені і помоліться за мене. Перебуваючи у здоровому глузді і при свідомій пам'яті, заявляю, що все, що мені належить, переходить у власність Мукачівської греко-католицької єпархії. Книги я залишаю для єпархіальної бібліотеки. Парафіяльний будинок у Ломшорах, який був побудований за мої особисті кошти, є власністю Мукачівської греко-католицької єпархії. Всі особисті богослужбові предмети та літургійний одяг я залишаю своїм наступникам як власність Мукачівської греко-католицької єпархії. Я усвідомлюю, що я нічого в цей світ не приніс і нічого з нього не візьму. Але все ж таки прошу вас зігнути мене до труни у богослужбову ризу з мого висвячення у єпископи. Якщо буде треба митру, то якусь зношену, яку не шкода. Без персня на руці, ніякої панеги, тільки дерев'яну з металевою іконкою Богоматері, а в руки мені покладіть руженець. Прошу поховати мене у склепі під кафедральним собором, над тим місцем, де був похований мій попередник, наш блажений Теодор Ромжа.
Місто Ужгород, 14 березня року 2020 від Різдва Христового. Владика Мілан, єпарх Мукачівський.